Із 12 по 14 жовтня у Дніпрі вперше пройде фестиваль ковальського мистецтва. Майстри з усієї країни та, можливо, з-за кордону презентують свої роботи на Січеславській набережній. Свою участь у заході вже підтвердили 12 ковалів. Загалом заявок близько 25, і вони продовжують надходити. Родзинкою події стане відкриття триметрової кованої скульптури «Талісман Дніпра». Її, вірогідно, встановлять на фестивальному причалі. Це буде перша скульптура для парку «Металева історія Дніпра». Щороку на ковальфестах відкриватимуть ще по одній скульптурі. Для наступної вже вигадали назву – «Абетка». Кожен коваль, що бере участь у цьогорічному заході, має виконати домашнє завдання – розробити дизайн, викувати і привести літеру розміром із аркуш А3. Тим часом до створення цьогорічної скульптури можуть долучитися усі мешканці міста. Це буде серце у вигляді дерева, там трошки буде зображення і кровоносної системи, ці жилки там все, і на них буде зображення і розміщення отакі от маленькі листочки, листячки. На кожному листячку буде вибита ім'я якоїсь людини, яка чимось долучилася до історії Дніпра. Дніпряні можуть прийти і пакувати це листя з ковалями, які з'їдуться зі всієї України.